в 2004 році зданий наш будинок. Значить, ми, декілька засновників, вирішили зібрати збори, порадитись з людьми і вирішили загородити територію для зручності. От. Значить, зараз територія повністю загороджена. От тільки є вихід на дитячий будинок, і от є пожарні ворота в тому кінці, і тут є звичайні ворота заїзд. Угу. Ці ворота і хвірточка на ніч повністю замикаються. Вхід вночі на територію від 23 години до 6 ранку тільки по дзвінку. Угу. От черговий провіряє, хто заходить, хто виходить, хто виїжджає і навпаки. Така у нас система. Ясно. Ну, а от щодо прибирання, мешканці долучаються, якісь суботники, щось таке є? Ні, практично не буває. Буває тільки для дітей. І оце дорослих ми не зачіпаємо. І оце у вас тариф будинковий з метра квадратного який? 1 гривня і 2 копійки. О. Це мама. Це вона, очевидно, має маленькі. Зрозуміло. Ну, її як забагато дати горішків, то вона їх закопує. І потім буває, я знаходжу. Чуєте, куди? Чує. Та ти ж ріднулька така. Це скоро прийдуть бубки. А коли вони десь приходять? Ну, вони можуть і на протязі дня прийти, але я маю на увазі на новонародження цієї і весни. Діти не зачіпають їх? Ніколи. Навпаки, жильці приносять горіхи, хто має. От, ми не купляємо, ми весь час хтось приносить. Це ряд фруктових дерев. Вишня, персик, абрикос, грушка, ага. Алича. Все у нас є в цьому ряду. Ось така альтанка, в якій збирається весь будинок. А скільки всього у вас мешканців? 34 квартири. Ага, то десь по 3 мешканці так в середньому? Так, ну десь до 100 жителів. Ага, зрозуміло. Це для самих маленьких. Дуже мрію для них, знаєте, таку карусельку, таку на 4 дитини, знаєте? Так. Такого коника на пружинці, ага. І гірочку для самих маленьких, тому що народилося 7 дітей зимою. Ага. От, у нас молоді люди всі, дітки родяться. Ніхто не допалки не кидає? Кидають. Ага. Буває й таке. Ну, мало. Ага. Переважно у нас так акуратно. Діти дуже акуратно відносяться, тому що вони беруть участь безпосередньо. Вони допомагають мені.